Закон про свободу совісті та релігійні організації змінили з порушенням регламенту Верховної Ради. Так вирішив окружний адміністративний суд Києва. У рішенні йдеться про те, що 17 січня цього року спікер Андрій Парубій не мав права виносити зміни на голосування в цілому. На той момент частина депутатів ще мала пропозиції та поправки. Нагадаємо, до закону додали правила переходу релігійних громад з однієї церкви до іншої. Це обурило депутатів опозиційного блоку. Мало того, що влада не має конституційного права втручатися в релігійні питання, так ще й всупереч вимогам регламенту законопроект поставили на повторне голосування, бажаючи досягти заздалегідь запланованого результату. Дякувати Богові, що суд виявив справжню повагу до духу і букви закону і задовольнив позов Олександра Долженкова.